Ринок смартфонів та планшетів зараз настільки перспективний та настільки манить до себе виробників, що, здається, от-от на нього вийдуть учорашні виробники кавоварок. Це ми, звісно, не про компанію Alcatel, яку ви можете пам'ятати за хорошими звичайними мобілками. Та, можливо, знаєте за лінійкою смартфонів Alcatel OneTouch. За паспортними даними, ці смартфони цілком можуть нав'язати боротьбу флагманам від топових брендів. І в смартфонів Alcatel є одна перевага – вони майже в два рази дешевші за цих інших флагманів. Знайомтеся, сьогодні у нас на тесті модель Alcatel OneTouch Idol X, яка є першим смартфоном компанії із роздільною здатністю у Full HD. І це найбільш дорогий смартфон компанії. Одразу зауважимо, що компанія Alcatel нещодавно повністю продала свій підрозділ мобільних телефонів іншій компанії – китайській TCL, яка і випускає під цим більш підходящим для європейців брендом свої смартфони. Втім, радимо не поспішати з висновками. Китай – це не завжди щось погане і неякісне. Принаймні, при першому знайомстві з гаджетом про Піднебесну ви точно не згадаєте. Модель зібрана якісно, жодних люфтів, жодних зазорів. Загалом вона ніби узяла все найкраще від загальних форм HTC та від мінімалізму айфонів. Втім, у тача є і самобутні риси. Не хочеться зайвого пафосу, але, за словами виробника, перед вами модель із найтоншими у світі рамками навколо екрану. Вони тут становлять усього 2,4 мм. Смартфон дуже вузький і його дуже зручно тримати в руках. Товщина вже самого корпусу 7 мм, вага 120 грамів. Тут уже без рекордів, але все одно круто. Ще один важливий момент – колір задньої кришки. Тут три варіанти – темно-сірий, жовтий та, відповідно, той, що в нас на тесті, червоний. Він не такий насичений, як у Lumia, і ця задня кришка має матове виконання. Та навіть якщо ми говоримо про екран, і тут Alcatel є чим здивувати, адже тут використовується не таке розповсюджене скло, як Gorilla Glass, а трохи інший вид скла – Dragon Trail. І воно тут залеофобним покриттям, тобто повинне мінімально збирати відбитки пальців. Ми під своїми мільйонами освітлювальних ламп бачимо те, що вам побачити буде складно, і можемо сказати, що цей смартфон збирає на себе відбитки менше, аніж переважна більшість конкурентів. Екран цього ідола, вірніше, айдола, взагалі справляє дуже приємні враження. Його роздільна здатність 1920 на 1080, і він, ну, дуже яскравий. Скажемо більше, кольори тут штучно висвітлені навіть більше, ніж у самсунгівських AMOLED-ів. І ми певні, тільки завдяки цьому цей смартфон для багатьох таки стане ідолом. А от що справді відрізняє Idol X від інших флагманів, так це чіпсет. Адже тут у нас не чіпсет Qualcomm, а бюджетний MediaTek. Втім, обидві ці платформи 4-ядерні, і для звичайного користувача все це не має особливого значення. А от тільки якщо ви не граєте в сучасні ігри. Тут же і 2 гіги оперативи вас не врятують. Здебільшого іграшки йдуть на смартфоні без проблем, втім найбільш наворочені та швидкісні на зразок серії Asphalt чи Real Racing помітно гальмують. Дискомфорт є. І це далеко не остання слабка сторона цього гаджету. Отак тест, який починався для Alcatel більш ніж добре, перегортається для нього з ніг на голову. От взяти батарею. Всі ми вже звикли регулярно заряджати наші смартфони кожного вечора, але цей смартфон сідає абсолютно рекордними темпами, швидше, ніж його 5-дюймові конкуренти. А заряджається модель вже навпаки, повільніше. Більше за все батарею зжирає банальний режим стендбай, а не яскравий екран, що одразу і спало нам на думку. Проте, однак, дивно, що за трактори там у них працюють в режимі, здавалося б, тотального спокою. По-друге, операційка. Точніше, тут стоїть Android 4.2, і це, звісно, плюс. Але в Alcatel перекрутили в системі, здається, все, що могли. І на це все ви натикаєтесь уже в момент досить нестандартного розблокування екрану. Чесно. Усі такі звичні для нас сервіси від Google ви не знайдете на стартовій панелі. Всі вони винесені до окремої папки, з якої ви будете їх довго та нудно витягати. Доступ до усіх налаштувань ми також віднайшли не одразу. А де взагалі доступ до усіх програм? А знаєте що? Його тут немає. Для того, щоб подивитися на усі програми, потрібно тупо листати робочі столи вправо. Окремої розмови заслуговує камера, вона тут на 13 мегапікселів. До зйомки в день у нас жодних претензій. Знімки виходять неймовірно чіткими. Немає в нас претензій до роботи режиму HDR, який, нагадаємо, покликаний вирівняти кольори при певних умовах зйомки. Що стосується зйомки в затемнених умовах та особливо зйомки уночі, то тут вже картина не така радісна. Втім, для багатьох людей нічна зйомка не є критерієм при виборі. На завершення скажемо, що модель цього смартфону, за вашим бажанням, може йти із підтримкою 2 сім-карт. І аналогічно є варіанти з підтримкою мікро-SD-карточок об'ємом до 32 ГБ та без такої підтримки. Що ж до вбудованої пам'яті, то тут на вибір є варіанти на 8 та 16 ГБ.
Цікаво, що деяким користувачам ця модель дістається із отакими шпалерами, на яких зображена дівчинка із повітряними кульками. І таким чином Alcatel натякають на свою конкуренцію із Samsung. Заява дуже серйозна і в певні моменти навіть аргументована. Alcatel Vantage Idol X – це дійсно хороший смартфон, який має певні недоліки, але всі вони не стануть серйозним критерієм при виборі для більшості користувачів.